drop the bombshell straight to the track. The 21st century killing machine burned on the inside of 5 minutes. Продолжаем бороться.
Over there. Мазай побачить собі зробить. Месте развертается. Може піде? Мотор не став аварій? Став. То заглушиш. А чого став аварій? То може піде, навіть ж не пробували. То що зараз не... Ні, заглушив взагалі. Назад нахуй.